одягає. У матусі серце зголене пече. Матуся чорну хустку одягає. Матусі серце зголене пече. Куди ти, синку любий, повернися? Най подивлюсь на тебе, обійму. Та захолово скромне обличчя, що прийняло на себе цю біду. Та захолово скромне обличчя, що прийняло на себе цю біду. Плач, матусю, я до тебе прийду. Весняним вітром плечі огорну. Пробач, рідненько, що тебе я скривдив. У чорну хустку коси одягну. Пробач, рідненько, що тебе я скривдив, у чорну хустку коси одягну. Пробач мене, я знаю, ти пробачиш, я весь твій біль на себе перейму. І хоч я більше світу не побачу, я зіркою додолу упаду. І хоч я більше світу не побачу, я зіркою додолу упаду. Герої не вмирають, не зникають, герої вічне в них міцне плече. Христос воскрес! Все честі отці декан! Шановні вояки російсько-української війни, високоповажна громада нашого міста і краю. День Героїв. Поважне, шанобливе, щорічне свято, яке ми спільно разом з вами відзначаємо День пам'яті за борців за незалежність нашої держави. Саме далекому 1941 році Великий Другий збір організації українських націоналістів, пам'ять про загибель в 1938 році, вбитого кремлівським агентом. Євгена Коновальця встановило відзначати День Героїв. Саме в травні загинули кращі сини України минулого століття. Микола Міхновський, Симон Петлюра. Саме цей день – це день пам'яті, шани і поваги героям, які віддали за свободу, територіальну цілісність, незалежність нашої держави найцінніше. Своє життя. Саме з 2014 року ми молимося
робимо все для того, щоб підтримати героїв сьогодення. Адже герої Небесної Сотні, герої добровольчих батальйонів Національної гвардії Збройних сил України зупинили російську агресію на сході нашої держави. Вони забезпечують мир не тільки нашої держави, а забезпечують мир всієї Європи. Тому схиляємо голову перед вашим жертовним подвигом, перед подвигом справжніх героїв. Ой, на там всі ж наша.